Російські війська завдали ударів по Очаківській громаді Миколаївщини. Загиблих немає. Заіржавів пандус або немає ключа від нього. Як у Миколаєві облаштований громадський транспорт для людей з інвалідністю, розкажемо далі. У вівторок, 18 квітня, російські війська два рази завдали ударів по акваторії та узбережжю Очаківської громади Миколаївського району області. За попередньою інформацією, загиблих немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. О 13.50 та 22.41 російські війська завдали мінометних та артилерійських обстрілів по акваторії та узбережжю Очаківської громади. За інформацією районних військових адміністрацій, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах в день та в ніч проти 19 квітня обстрілів не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 19 квітня. Особовий склад – близько 183 тисяч 750 осіб. Танки – 3 тисячі 665 одиниць. Бойові броньовані машини – 7 тисяч 110 одиниць. 2819 артилерійських систем, 538 реактивних систем залпового вогню, 285 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 2376 безпілотних літальних апарати, 293 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 5692 одиниці, спеціальна техніка – 330 одиниць, 18 кораблів та катерів, збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Ольга Виноградова просить водія тролейбуса відкрити пандус, аби вона могла заїхати в салон. Втім, чоловік каже, що у нього немає ключа від відкидної поверхні та їде. Перший тролейбус, як ви бачили, просто сказав, що нема ключа і закрив двері і поїхав. Після цього, я так розумію, всіх було попереджено, бо всі стали виходити, надавати допомогу у потраплянні мене в транспорт і дуже чемно себе вели. Чесно кажучи, здивована, розумію ситуацію, що це просто було попередження всіх водіїв на маршрутах, що треба надавати допомогу, тому що мій недавній опит показав на те, що коли я самостійно, без камери, без експерименту намагалась користуватися громадським транспортом, то водії, кожен із водіїв мені надавав одну відповідь. У мене нема ключа, вибачте, я не можу вам допомогти, закривав двері і їхав. 28 тролейбусів щоденно виїжджає на лінію. Скільки з них призначені для перевезення маломобільних людей? Щоденно порядка 22-23 одиниць. Скільки з них можуть відкривати пандус для маломобільних людей? Всі можуть, але є водії із-за особистої недисциплінованості і небажання допомогти ближньому ігнорують ці вимоги. Які будуть прийматися рішення дисциплінарного характеру та попередження, чи якщо нема бажання виконувати вимоги підприємства, будуть звільнятися. З двох тролейбусів та двох автобусів, які зрештою перевезли Ольгу, пандус упустив один водій. В таких людей, як я, скажімо, з такими нозологіями, електровізок, він сам важить від 65 до 110 кілограм. Тобто тут уже сам візок дуже важкий. І коли водій намагається ззаді за ручки так само підняти мене на баланс, мене вага вся ззаду. І в мене ламаються ручки. Чому я завжди роблю акцент? Будь ласка, відчиніть мені пандус, щоб ви мене підстрахуєте, я сама заїду. Він же автоматично, його не треба пхати. Водій комунального автобусу перепарковує транспорт, опустивши платформу, виходить допомогти жінці зайти в салон, не відкриваючи пандус. Тому що там нігде було стати, тому я протягнув далі. Буває, що близько к бордюру не під'їдемо, тому що багато машин стоїть, і ми не можемо сильно близько. Приходиться або десь далі проїжджати, і люди потім починають їхати далі.
підприємстві обліковується 30 одиниць транспорту, з них кожного дня на маршрути виходить 20 одиниць. Весь наш транспорт обладнаний пандусами. Для відкидання пандуса треба спеціальний інструмент, щоб його відкинути. Він є у кожного водія, тому при необхідності водій його застосовує. В посадових обов'язках наших водіїв прописано, що вони мають допомагати людям, які потребують цієї допомоги. Тобто це відкидання пандусу для можливості заїзду в наші автобуси на колясках. Вони завжди виконували і виконують ці норми, які ми перед ними ставимо. Петли заржавели, он не работает. Он не может разложить пандус. Ну смотри, я покажу. Це ненормально. Я вважаю, що ми такі люди, як і всі. Тобто ви розумієте, що ми не просто катаємося ради розвлечення, скажімо так, на вашому транспорті, а ми їдемо кудись по справах. І так само, як у всіх інших людей, ці справи дуже важливі. Станом на 19 квітня на маршрути міста виходить 75 одиниць громадського транспорту, який пристосований, зокрема, для перевезення маломобільних людей. І всім городянам, які зараз мене чують, будуть свідками таких випадків інформувати мене безпосередньо через кол-центр Миколаївської міської ради, через комунальні підприємства відповідні. Якщо це тролейбус і трамвай, то КП «Миколаїв Електротранс». Якщо наші автобуси комунальні, то це КП «Миколаїв Пастранс». Будемо реагувати, щоб таких випадків більше не було. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Юлія Філімон, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Надія прийшла у Миколаївське відділення організації надання адресної допомоги отримати продуктовий набір від міської ради. Сама переселенка з Воскресенського, що на Миколаївщині. Каже, переїхала жити в Миколаїв разом з чоловіком та дітьми через російські обстріли в травні 2022-го. Тут теж було слышно, було страшно. Ну нічого, з цим підтримуємося потихоньку. Узнали з соціальних сітей, що можна обратиться сюда. Получали вот еще когда беременная была, и сейчас девочки звонят, приглашают сами. А ось Валерій отримав гумдопомогу від благодійної організації «Щедрик», яку також видають у відділенні. Їздив, зареєструвався в соцзахисті, там теж невелика черга, там три чоловіка. Посидів 10 хвилин, зареєстрували, поїхали. Потім по дзвінку прийшов сюди теж 3 хвилини, 4-5 там і одержав пакет. Гумдопомога надається кожному раз на місяць, говорить соціальна працівниця відділення Олена Ліптуга. Аби одна людина не могла отримати продуктовий набір двічі в різних центрах, які є в кожному районі міста, її дані вносяться в базу. Продуктовий набір зазвичай входить цукор, молоко, вода, мівіна, консерви м'ясні і рибні – це основне. Інше може змінюватися. У нас зараз надається допомога для окремих категорій населення – це переселенці, багатодітні родини, малозабезпечені при наявності довідки з управління соціальних виплат, одинокі батьки, які виховують дітей, неповнолітніх дітей, інваліди першої та другої та третьої групи. Це пріоритет наразі. А «Щедрик» надає 75+, інваліди, багатодітні та переселенці також. Про появу нових переселенців отримують інформацію від управління соціальних виплат. Далі вносять їх дані в реєстр. Видають допомогу особисто в руки з понеділка по п'ятницю. Черг у нас немає таких, тому що дівчата наші прозвонюють і запрошують людей на той час, на той день, коли потрібно. Навіть вагу допомоги, кажемо, щоб люди знали, що треба прийти не просто там з пакетиком маленьким, а щоб треба тачка, велика сумка, тому що десь ось тут 12,5 кілограмів. Допомагають людям з початку повномасштабної війни. В середньому за день роздають більше 200 продуктових наборів. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.
Місяць відвідують курси самооборони Юлія та Ксенія. З їх слів, навички самозахисту додають впевненості у своїх силах. Сьогодні відпрацьовували боліві удари, захист, якщо тебе починають душити чи нападають на тебе зверху. Ну, це дуже корисна інформація. Зараз нелегкий час, і кожна жінка повинна себе захищати, тому що багато є кривдників, від яких захистити повинна кожна себе людина. У мене маленька дочка, їй 11 років, тому хочу її захистити і себе захистити. Всі вправи були корисні, тому я всіх закликаю ходити на ці курси. Заняття проводять представники молодіжної організації Татікадзе Юлія та Олег. Зараз ми розглянемо ситуацію, коли вас вдаряють ногою в живіт. Ми робимо крок в сторону, хватаємо за шию та робимо. Далі тренери з дівчатами відпрацьовують техніку. Курси самозахисту почали проводитись 25 лютого 2023 року, говорить тренерка Юлія. В нас приходять всі бажаючі, хто хоче навчитися самозахисту. Також в нас є ідея зробити курси для жінок-військових, тому що зараз їх захисники знаходяться на фронті, вони тут самі, їм потрібно себе вміти захищати. Олег займається айкідо 6 років. Далі почав вивчати вправи самозахисту. Набуті знання та навички передає іншим, згадує історію зі шкільного життя. Був випадок, коли у школі прийшлося себе захищати, а якось з однокласником ми посварилися, і я вважаю, що в тій ситуації він був неправ, але він почав на мене летіти з кулаками. Але досвід і тренування айкідо допомогли мені в цьому, і я зробив йому больовий прийом і якось захищав себе. Тому і хочу, щоб люди ходили на курси самозахисту і могли себе захистити. Бо бувають і такі ситуації не тільки в мене, а й також у всіх людей. Тренування відбуваються один раз на тиждень у неділю. Заняття безоплатні для всіх охочих. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.